Що ж там новенького в інстаграмі зірок? Дженніфер Лопес. Оце я розумію, красунечка. Довго не плакала, як то кажуть. Так популярна 51-річна американська акторка та співачка, яка нещодавно лише розірвала заручини з бейсболістом Алексом Родрігесом, як стверджують західні таблоїди, повернулась до свого колишнього голівудського актора Бена Аффлека, який, нагадую, у 2003 році передумав одружуватись із Джей-Ло. Насправді, папараці навіть заскочили їх вже разом на відпочинку на гірськолижному курорті. І за словами очевидців, ніби як Дженніфер була дуже щаслива. А от Алекс Родрігес, бідолаха, в шоці. Він же планував помиритись з Лопес. Але я ж казала, Алексе, не ти перший, не ти останній. Холі Беррі. От що це за тренд знову в інстаграмі в леопардовому образі позувати? Такими сексуальними знімками в боді і високих ботфордах біля кам'яної стіни просто шокувала своїх підписників відома 54-річна американська акторка. Потрапляння в усі необхідні місця. Підписала свої фото Холі. Ох і кішечка ця Беррі, ну дає. Підписники зірки в захваті, море компліментів в коментарях. Ні, ну а що, фігурка то на її роки класна. І ботфорди, до речі, теж так нічого. Брітні Спірс. От і ще одна красуня в леопардовому. Тільки в цьому випадку я б сказала, що попало. Але може комусь таке й подобається? Так на своїй сторінці в інстаграмі популярна 39-річна американська співачка показала днями ось такі, ну, сексуальними ці фото і відео точно не назовеш. В леопардовому комбінезоні. Але хоч потанцювала Брітні від душі. Міскиця полюбляє кусатись. Будьте обережні, пані та панове. Прокоментувала Брітні. Ой, киця, я не можу. Ну така ж ця Спірс гарна дівчинка була колись. От колись, це точно. Юлія Саніна. Єгипет не моя країна. Так напередодні пожалілась прихильникам в інстаграмі про свій зіпсований відпочинок фронтвумен відомого українського гурту The Hard Kiss. От прямо нічогісінько там зірці не сподобалось. Ані сервіс, ані харчування, ані природа. Найгірша відпустка. Готово. Закриваю для себе подорожі в цю країну. Пишу цей пост як нагадування собі ж. Раптом вирішу коли-небудь знову ризикнути. З хорошого, щасливий син, красиве море і захід. Цим, мабуть, з вами поділюся. Прокоментувала співачка. Ну, наша Галя балована. Тому, як написав один з її підписників, приїжджайте в Залізний порт. Ірина Федишин. Хто куди, а от Ірочка – молодець. На травневі свята садила усією сім'єю картоплю. Саме цим відома українська співачка і залюбки поділилась напередодні в своєму інстаграмі. Сьогодні допомагали батькам садити картоплю. Як то кажуть, своє є своє. А ви вже посадили картоплю? Чи ви цього року в магазин? Прокоментувала Федишин. Тож, кому там дуже сумно і ніби чогось в житті не вистачає, друзі, швиденько на город і одразу все налагодиться.